1 лютого відбулася робоча зустріч партнерів проєкту соціальної агенції «ФАМА» з працівниками Пирятинської міської ради. Зустріч проводилася задля напрацювання плану дій та визначення конкретних кроків для підвищення рівня верховенства права при наданні соціальних послуг. Ми вже третій рік працюємо в шведсько-українському проєкті «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні». Проведено соціологічне дослідження стосовно надання адміністративних послуг у виконавчому комітеті Пирятинської міської ради. Зараз соціологічна агенція ФАМА разом із виконавчим комітетом розробляє план дій щодо покращення впровадження рівня верховенства права в наданні адміністративних послуг. Тому сьогоднішня робоча така зустріч була присвячена обговоренню вже конкретних кроків щодо впровадження цього плану. Найближчим часом, 1 березня, буде презентований план дій громаді. Ми поцікавилися, чи відбулися вже зміни в цьому напрямку останнім часом, уже після проведення дослідження експертами. Дослідження проводилося в червні, і за цей час змінилося дуже багато. Ми відкрили сучасний, комфортний центр надання адміністративних послуг, в якому і працювати комфортно, але і отримувати послуги. Мета нашої роботи – взагалі наблизити послуги і якомога швидше надати ці послуги нашим громадянам. Тут можна оформити і вклейку до паспорта, отримати довідку про склад сім'ї. Якщо це робилося за 20 хвилин раніше, то зараз отримання довідки забирає всього-навсього 1,5 хвилини. Більше того, тут надаються інші послуги адміністративні та муніципальні. Всього їх 116 на сьогодні. Такі послуги доступні не лише містянам, але й жителям сіл, що входять до складу об'єднаної територіальної громади. Для жителів сіл ми створили віддалені робочі місця у старостатах. Там працюють адміністратори, які надають безпосередньо такі послуги. Крім того, вони ще надають окремі соціальні послуги, їх 16. Це і отримання документів на призначення субсидії, надання матеріальної допомоги при народженні дитини, ну і інші послуги, які надаються управлінням праці. Крім того, ми працюємо над впровадженням електронних послуг і зараз розробляємо проєкт «Смарт Пирятин». Керуюча справами Пирятинської міської ради Лариса Кочур розповіла нам і про інші нововведення у системі надання адміністративних послуг. Завдяки проєкту GIZ у грудні місяці ми запровадили нову автоматизовану систему, систему 21-го століття – реєстр територіальної громади. Ми маємо тепер можливість наповнювати цю базу, формувати її, удосконалювати і таким чином спілкуватися із іншими комунальними підприємствами або установами нашого міста, для того, щоб людина мала можливість не йти до нас, а за електронним запитом надавати інформацію безпосередньо до тієї чи іншої установи. Про те, що саме передбачатиме план дій з покращення якості надання адміністративних послуг в Пирятинській об'єднаній територіальній громаді, ми розповімо вам у наступних випусках новин.